Патрульна поліція повідомляє про запуск чат-боту, який викриватиме збут наркотиків по всій країні. З його допомогою можна анонімно та в декілька кліків повідомити патрульних про виявлення як наркотичних речовин, так і самих закладників. Скористатись чат-ботом можуть усі громадяни у тих містах, де працює патрульна поліція. Щоб залишити заявку про можливе місце закладки чи закладника, достатньо відкрити програму у своєму Telegram і розпочати діалог. За перші години роботи чат-боту надійшло 52 звернення від громадян, кажуть у поліції. Левова частка з них – перевірка чат-боту. А, наприклад, у Кропивницькому патрульні вже виявили закладки там, де вказали громадяни. Зазначу, що пілотні версії чат-боту працювали у Львові і Одесі. Далі на цю тему будемо спілкуватися з речницею патрульної поліції в Одеській області. До нашого ефіру долучається Алла Марченко. Пані Алла, я вас вітаю. Вітаю вас. Так, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Давайте, власне, розкажемо нашим глядачам, як, власне, працюватиме чат-бот і як можна ним скористатися. Все дуже просто. Є в телеграм-каналі цей чат-бот, і він досить доступний. Людина, яка має інформацію, хоче її повідомити, вона відкриває саме цей чат-бот і пише таке звернення. Знову ж таки, негайно отримує відклик, відгук. І перше, що необхідно повідомити, це місто, з якого людина пише. Потім вона повідомляє адресу, де вона що бачила. Дуже коротко. Там йде такий діалог, ставляться запитання, людина надає інформацію, пише відповіді, там, який район, яка вулиця. І бажано, щоб ще й була фотографія або геолокація, де це знаходиться. Це повідомлення надається вже негайно до патрульних поліцейських, які виїжджають на місце та вже допрацьовують, перевіряють цю інформацію. Я можу додати, що тестування проходило дійсно і в Одесі, в тому числі, працювали досить плідно. Був такий досить добрий діалог, отримувалась постійна інформація. І дійсно, яка мала підтвердження. Ми про це підписали і в своїх на офіційних сторінках, повідомляли про таку допомогу від містян. А зараз вже після цього тестування вже цей чат-бот запрацював у всіх містах нашої країни, де є підрозділи патрульної поліції. Я можу додати, що і сьогодні вночі в нас була інформація щодо вулиці Мельницької, але ми так зрозуміли, що це було більше, все ж таки, на жаль, така як перевірка, тому що виїхали на місце, все перевірили, підтверджень ніяких ми не знайшли. Тож я ще хочу додати, що не слід цим перевіряти роботу патрульної поліції, а давайте працювати більш серйозно та плідно. Є інформація, кидайте, ми будемо відпрацьовувати. А перевіряти, розумійте, що ви тільки відволікаєте патрульних від виконання службових обов'язків. Ось, власне, щодо останнього моменту, дуже цікаво почути вашу точку зору. Я так розумію, що може бути достатньо фейкових повідомлень, можливо, задля розваги, можливо, з іншою ціллю. Для таких ось людей, чи буде передбачена якась відповідальність, чи поки що цей момент не прописаний? Поки що я не можу точно відповісти, тому я зразу про це і проговорила, що давайте працювати і поважати один одного. Тому що в нас багато звернень, і ми хочемо, щоб кожне звернення було відпрацьоване і щоб це було результативно. Тож я знаю особисто, що ця проблема цих закладників, цих злочинів, вона, на жаль, є в нашому місті, і досить багато є повідомлень від людей, які пишуть нам, наприклад, у месенджер Facebook. А зараз це дуже така зручна буде підтримка для нас та допомога, і допомога особливо від людей. І це буде спокій у людей, тому що не буде цих перекопувань газонів, цих закладників і цих злочинів. Тож
Сразу ж закликаю, що давайте працювати серйозно та відповідально. Ми будемо реагувати, ми будемо виїжджати, ми будемо відпрацьовувати, але не слід кидати пусту і ненужну інформацію. А ще такий момент, чи буде гарантована повна конфіденційність тим, хто повідомлятиме про таких ось закладників? Так, дійсно, це буде конфіденційно, ми ж це вже тестували і, в принципі, ніяких проблем ні в кого не виникало. Ми отримуємо повідомлення і ми не вимагаємо, наприклад, щоб там на місці нас чекав заявник, який буде там писати якісь бумажки. Ні, чоловік надав інформацію і патрульник вже виїжджає і відпрацьовує це все самостійно. Дякую, пані Алла. Ну що ж, я сподіваюся, що цей додаток стане у нагоді патрульним. Спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що патрульна поліція повідомила про запуск чат-боту, який викриватиме збут наркотиків по всій країні. З його допомогою можна анонімно та в декілька кліків повідомити патрульних про виявлення як наркотичних речовин, так і самих закладників. Скористатись чат-ботом можуть усі громадяни у тих містах, де працює патрульна поліція. Щоб залишити заявку про можливе місце закладки чи закладника, достатньо відкрити програму у своєму телеграмі і розпочати діалог. За перші години роботи чат-боту надійшло 52 звернень від громадян, про це повідомили у самій поліції. Левова частка з них – перевірка чат-боту. А ось, нагадаю, у Кропивницькому патрульні вже виявили закладки там, де вказали громадяни. Зазначу, що пілотні версії чат-боту працювали у Львові і Одесі. Детально про цей чат-бот ми щойно дізналися від речниці патрульної поліції в Одеській області Алли Марченко. На цьому ми ставимо крапку. Побачимося з вами буквально за 10-15 хвилин у новій інформаційній годині. Чекаємо брифінг з Одеської обласної державної адміністрації щодо ситуації з COVID-19. Він має розпочатися рівно о 12-й годині, тому залишайтеся на сьомому.